дивитись тест-драйв на каналі Тернопіль. Людина, мене звати Олександр Рункевич, і до нас сьогодні потрапило цікаве авто, легендарний кузов. Це Toyota Camry 40-ка з 3,5 мотором на 277 кінських сил. І чи справді вона валить, і наскільки воно культове авто, ми зараз будемо вияснювати в нашому тест-драйві. Ми в камері. Опустимо трохи сідочку. Є нас виліт? О! Є! Це моя суб'єктивна думка така, так? Я не находжу в тій машині щось такого вау, ну так, як її описують в інтернеті. Тобто, ну вона Toyota, окей, пластик, тут такий є під дерево обробка, є шкіра, звичайні такі прибори. Тобто, я не розумію, чого настільки багато навколо цього кузова 40-ки стільки шуму. Так, 3,5, але тут не є такий суперавтомат. Це у нас 3,5 версія з двигуном на 277 кінських сил. Якщо у вас 2,4 двигун, то у вас буде 5-ступінчатий автомат. Що тут такого? Зараз ми вияснимо. Розхід тут, звичайно, ну такий нормальненький буде, в районі 13-14. Поговоримо про що? Про тормоза. Тормоза в нас і в слабшій, і сильнішій версії одинакові. Тормоза розроблялися іменно для цієї моделі. І от така штука, що дуже багато форумчан, скажімо так, камриводів, говорять за те, що коли ти перегріваєш тормоза, влітаєш в калабаню, їх починає вести. В мого знайомого було камри, і в нього були криві диски. Тобто, оце коли постукує, коли ти тормозиш, от веде диски. Так можна поставити другий, але, в принципі, от камри в стокові, в 2,4 і в 3,5 одинакові диски. Типа, гірша, слабша комплектація, ну, розуміючи, що в 3,5, звичайно, сам по собі мотор тяжкіший, важчий. Важчий мотор, вона, звичайно, скорше їде, на ній буде скорше літати і поставити одні самі диски тормозні. Не знаю. По мотору. Мотор VVT-i легендарний, дуже довго ходить, все як має бути. Нічого, в принципі, він простий, проблем з ним фактично не виникає, і всі дуже ним задоволені, але він, ну дивіться, в нього нема ремонтних поршнів, наприклад, так? Тобто капіталку ти не зробиш, якщо по базі, тобто є, звичайно, що роблять, підбирають нас, там гаражні майстри, всі діла, вони все зроблять, то понятно. Але фактично нема ремонтних поршнів, тобто він довго ходить. Говорять, що він в районі 400 тисяч відходить, тобто багато для бензинового мотору, це багато. І потім все, він фактично він рахується як одноразовий, тобто простіше закладати контрактного. Нас роблять, звичайно, в Україні їх, роблять ремонт, не знаю, як там, що там, чи вони довго ходять після того ремонту, але от така штука, так надійний, все, але він одноразовий. Не знаю, чого тут, що тут такого в тій камері. Керені сидіння в нас, повна комплектація. У нас є спорт режим якийсь ніби. Зараз попробуємо. Спорт. Окей. Їдемо. 3000 обертів. Руль тяжкий. Я його тримаю, чесно, трошки, бо він так виривається. Поворот входить. Вона м'яка, але сильного крену нема. Це добре дуже. Руль все одно виривається. 120 їдеш. Ну, але я чую,
знаю. Я чую вітер, чую дорогу в арках. Зимова резина, звичайно, зараз. Почув кочку на колесі, на рулі, відбилось мені. От я трошки так підлітаю. Ну, блін. Третя. Як секундальна коробка, це класно. Розганяємося. Шумить він так гарно. Ух. Починає їхати такий пеньочок, навіть після 4,5 вже починається. Це вже відчувається так. Ну але 277 кінських сил, це не є мегапоказник. Я розумію, що були в нас Toyota Supra, вона легенда, бо там 2GZ стоїть, її можна поставити буст, її можна тюнгувати. Scanliner, B, двигуні, він теж, це легенда, він тюнінгу придатний, з нього можна вивезти кінських, 10 кінських сил. Тут просто в нас от така українська легенда, Toyota 40-ка і все. Не знаю, з чим вона зв'язана. Він приємно так підшумлює, підвиває. Мені подобається, як підвиває. 4,5, зараз буде піньочок. Ох, пішла. 5. Певно, 4. О, в спорті коробка хороша приключає. Безстресненько все. Пам'ятаємо, що в мене Камрі, вона тяжка, у нас такі собі тормоза. От, дамо. В пол. 5000. Ух, блін, не можу розгинатися, вириває руля і все, страшно мені. Не можу. Попробуємо зараз від 0 до 100. Ну, ганяти на ній я не знаю. Можливо, якийсь в нас тут нюанс в машині, але я сумніваюся, вона зроблена. Ніби хлопці її зробили. Так що, не думаю, що тут якийсь нюанс. Четверта, третя, чи друга. Зупиняємося. Перша. Рубрика «Розгін». Включили всі секундоміри. Ми починаємо. Не знаю, як це. На ноль не можна, так? Раз, два, три. Ух, пробуксувала. Шліфуємо. 6000. Переключилися. 80. І кидає капець по дорозі. Третя. 6. 110. Фу. Дуже кидає по дорозі. Але третя передача вже було більше 100. Я думаю, ми на другі розігналися. Я не думаю, ми розгнали другі до сотні. Нема блокировки диференціалів. Тобто у нас шліфували одне колесо. Це не Civic, що буде з блоком, з стековським мотором. От така штука. Тобто вона їде, так? Ну, відносно. І не спортивна водночас. Це такий пушка-седан, щось типу Мерседеса 6.3, да? Щось, ну, не таке, але щось от з тим пов'язане. Вона в нас ще така молодіжна, червона, червоний колір, сороківка з такими LED-оптикою, всі діла, повний фарш для пацана. І думаю, вона, да, пацаняча тачка, капець. Ну, але оці непонятні штуки. Включаємо на драйв, я в спокійному режимі поїжджу. Висновок який? Вона їде. Машина мені, в принципі, сподобалась. Ну що, вау, от я все, зараз хочу Камрі, більше нічого такого нема. Вона нормально їде, я не спорю. Вона важка, вона комфортна, на ній дуже було би добре їхати десь в дальнічок, якесь море. І так, висновок про Камрі. Машина хороша, комфортна, можна додати ще шумки, буде ще комфортніше, буде вже ближче до преміум Мерседеса, якось ще там щось. В тому класі, що вона є, в D-класі, так, вона краще за Passat, вона зручніша. Я думаю, тут більше сидіння, вона комфортніша.
Ну і все. Ну, в принципі, це нормально, так? Тобто тут є от, 3,5 вагон, можна вже понавалювати. Коробка надійна, в принципі, до коробок теж там є питання, через те, що в 3,5, коли ти сильно навалюєш, тут нема радіатора. Тобто треба, якщо ти дійсно навалюєш сильно, треба ставити радіатор на масло, на коробку, щоб воно охолоджувалося. Тобто ви можете перегріти просто і зарубати коробку. Інтер'єр і екстер'єр. Він мене не цепляє і все. Ну от, вона Камрі і все. Може, нею треба трошки поволодіти, тобто, якщо ти, можливо, цей ефект, коли ти постійно тапок в пол навалюєш, і нічого не робиться, тобто вона стабільно їде далі, і ти фактично де не заглядаєш під капот, не міняєш нічого, може, цей ефект такий є в тому, що тут нема проблем якісь по електриці, тобто, ну все, але щось такого, от, що вона, не розумію, чого вона стала легендарною таким кузовом. Я кажу, окей, машина нормальна, за ті гроші можна вже купити щось краще. Та як Камри зараз оця, коштує на бушному ринку, це вона десь, я ж замовляю, трошки заговорюсь через те, що ми трохи понавалювали, і це вирування руля з тим одним колесом без диференціала, таке собі. Ну, ринку за ті гроші, що зараз коштує Камри, це в районі, я думаю, десь 13-14 тисяч, можна вже купити, блін, можна купити Еволюшена. Гребаного 10-го Еволюшена з 2.0 турбовим мотором, повним приводом. Він буде розривати. Звичайно, Еволюшен, вони всі биті, перебиті, і стан тяжкий. Важко буде знайти такий нормальний стан. Блін, Рейндж Ровера можна купити 2004 року, ну а це 2007. Тобто Рейндж – то вже джип, і Рейндж Ровер – це вже такий преміум. Ну, капець, який преміум. Ось, от по рульосці, ну тут не BMW, ну, але відчувається от таке щось до Honda, Honda Toyota, вона відчувається. От японець в тому, що тут не мерседесовська така рульошка, що тут зовсім немає нічого. На Chrysler, наприклад, у 300-му ми каталися, на рулі, в принципі, зовсім немає нічого, ніяких вібрацій, нічого, ти просто ним керуєш. Тут от я відчуваю, я їду і відчуваю чуть-чуть якісь такі от ямочки. Чого вона така легендарна, я все одно. Це нормальна машина. Трошки забагато вона вартує. Якби вона вартувала в районі 8 тисяч зараз на бушному ринку, це би був, наприклад, на мою думку, один з найкращих варіантів. 3,5 надійна машина, хороший кузов, вона така здорована, валка, тут комфортна, можна купляти. 12 вже давати, 13 вже. Її можна купити за ті гроші, але ти вже будеш їхати і думати, блін, вон чувак Range Rover купив за 11 тисяч. Тобто дуже багато вже варіантів за ті гроші великі, ну, за 12-13 тисяч відносно. Вже багато варіантів, ти вже починаєш трошки межуватися. Я, наприклад, би не взяв Камри за 12-13 тисяч. Не знаю, може мене осудять люди, ну я не, ні, і все. Тут мені не цікаво. Вона нормальна, все, їздити, кататися, так, поставити 3,5 на газ, споживати газу, отак як зараз на цій машині, 15 літрів, і все, і ти собі за 200 гривень валиш на 3,5, 277 кінських сил, 7 секунд до сотні пійде, і ти валиш за 200 гривень 100 кілометрів. Ось таке. На каналі Тернопіль-1, з вами був Олександр Онукевич. Це була легендарна Toyota Camry 40-ка з 3,5 топовим мотором, топовою комплектацією, 277 кінських сил, 7 секунд до сотні. Ось така штука. Пока.